Всім привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо спідничку. Корсетну спідничку. Ззаді в нас буде блискавка, а спереді в нас буде така шнурівочка. Лекала ми беремо один до одного, їх можна придбати в нашому магазині. Пошиємо ми цю спідничку із джинсу, такого кольору Барбі. Ми вибрали джинс із-за того, що спідниця йде як корсетна і вона повинна бути плотненькою. Тож, давайте розпочнемо роботу. Розпочинаємо з вирізання деталей. Тепер будемо розкладати деталі на тканинку. Розкладаємо нашу тканину, зрівнюємо пружочок. І розкладаємо деталі. Звертаємо увагу обов'язково на нитку основи. Заколюємо для зручності. Деталі стараємося вкладати плотненько одне до одного. Припуски в нас на лекалах вже закладені 1 см. Розпочинаємо розкрій. При розкрої обов'язково позначаємо всі насічки. Це нам дуже упростить роботу. Перевіряємо наявність всіх деталей і розпочинаємо зшивання. Зшиваємо ми із середнього шва спинки від насічки донизу, лишаючи місце на блискавку. Тоді пришиваємо задні рельєфні шви. Для зручності ми сколюємо, суміщаємо всі наявні насічки. Тепер пришиваємо бічні задні половинки. Ширина шва всіх наших швів 1 см. Заготовляємо кутики наших планочок.
Зшиваємо їх знизу, ширина шва 1 см. Надсікаємо і вивертаємо кутики. Також по низу підзора даємо строчечку і поверху. Тепер ми зшиваємо між собою по бічних швах обшивки. Тепер запресовуємо нашу планку рівненько навпіл. Вивертаємо і припресовуємо підзор по низу і поверху. До спіднички попереду ми приколюємо наші планки. У нас там є насічки, де має починатися і де має закінчуватися планочка. Тепер до планок ми прикладаємо підзор. Там є додаткова насічка, вона розташована на 1 см нижче, ніж планочка. Прикладаємо до цієї насічки і вишиваємо підзір. Те ж саме робимо з іншої сторони. Тепер обметуємо всі наші шви. Всі зрізи обметуються разом, крім середнього зріза по спинці. Даємо оздоблювальні строчки по спідниці, по кожному нашому рельєфу на 0,1. Тепер розпресовуємо всі наші шви. Акуратно пропресовуємо бічні. Середній шов ми розпресовуємо. Обметуємо верхній зріз нашої спідниці. І так само обметуємо нижній зріз спідниці. Тепер вставляємо блискавку.
На заготовлені обшивки ми пришиваємо вішачки для зручності, щоб в подальшому можна було спідницю вішати на вішачки. Приколюємо обшивку до верхнього зрізу нашої спідниці. Суміщаємо бічний шов. І пришиваємо обшивку до спідниці. Ширина шва 1 см. Акуратно обшиваємо обшивкою нашу блискавку. І те ж саме повторюємо з другою половинкою нашої спідниці. Обшиваємо обшивкою блискавку і верхній зріз спідниці. Даємо строчку в чистий край по обшивці на 0,1. Висікаємо кутики біля блискавки і вивертаємо. Випрямляємо блискавку. Тепер пришиваємо обшивку допереду, там де наші планочки. Так само висікаємо і виправляємо кутики. Для зручності позначаємо лінію перегину низу. Обробляємо кутик, загортуємо, обшиваємо планочку по низу. І підкладаємо низ спідниці. Закріпляємо планку з підзором оздоблювальною строчкою на 0,1. Також по краю планочки ми даємо строчку на 0,1 на лівій і на правій планці. Випрасовуємо нашу обшивку. Запрасовуємо низ.
Тепер закріплюємо обшивку до припусків спідниці. Можна в декількох місцях або тільки на бічному шві. Можна вручну, можна машинкою. В даному випадку ми закріпляємо машинкою. Тепер намічаємо люверси на планках спідниці. Встановлюємо люверси. Одягаємо на манекен спідничку, шнуруємо. От і закінчили роботу ми над нашою корсетною спідничкою. Така краса в нас вийшла в кольорі Барбі. На блискавці і шнурівкою. Шийте в своє задоволення.